Я в ахуе. У мене просто слов немає, блядь, заїбали вже другий раз. Скоро я збила, нахуй. Та у мене друг поїхав по аптечку. Пізда, тільки встав, і мене опять вбили. У меня ты вообще прозрачный. Що? Ты у меня вообще прозрачный. И в трусах. Я? Да. Буває. Це називається GTA. Це наша любима гра. Его скорая сбила, если что. Дякую, дякую. Довести тебя куда-нибудь? Та в мене все, мотик, все. Не треба, дякую. Показує, що тут його нема. А садись, довезу. Чи, підожди. Не треба, дякую. Крепкая мать.